17 людей госпіталізовані, троє з них важкі, у них акубаротравми та поранення кінцівок. Внаслідок прильоту пацієнти зазнали це вибухові травми, акубаротравми, також пошкодження осколкові, пошкодження тулуба кінцівок. Троє хворих знаходяться у важкому стані, деякі з них в реанімації. Все, що необхідно було зробити при надходженні пацієнтів, всі оперативні втручання зроблені в строк, всім в повному обсязі.